ДТП за участі мікроавтобуса та вантажівки сталося на трасі Київ-Чоп у селі Ганьковиця Мукачівського району. Внаслідок аварії одна людина загинула, трьох госпіталізували до лікарні, серед травмованих – двоє дітей. Поліцейські сваляви встановлюють обставини смертельної дорожньо-транспортної пригоди, що трапилося сьогодні вранці у селі Ганьковиця Мукачівського району. На місці події поліцейські попередньо з'ясували, що 33-річний житель Берегівщини на автомобілі «Мерседес Віто» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з вантажівкою МАН, якою керував львів'янин. Внаслідок зіткнення 23-річна пасажирка мікроавтобуса померла на місці події. Водій і ще двоє малолітніх дітей 2014 та 2015 року народження, які теж перебували в мікроавтобусі, госпіталізовані до лікарні. На місці аварії працювали рятувальники. Двоє травмованих перебувають у важкому стані. Виконуючий обов'язки директора Свалявської лікарні Мирослав Мелеш розповів, стан чоловіка та однієї дитини важкий. Батька направили у Мукачівську лікарню на консультацію нейрохірурга. Одну дитину направили в нейрохірургію в Ужгород. У неї черепно-мозкова травма. Іншій дитині ввели заспокійливе. Вона наразі перебуває у приймальному відділенні Свалявської лікарні під наглядом медиків.